У Освітяни, медики і соцпрацівники організували для школярів вже четвертий за ліком конкурс здоров'я. Учні малювали і співали про здоровий спосіб життя. Коли дитина перепускається через себе, коли вона виступає на сцені, вона навчає себе і допомагає іншим зрозуміти. Самі школярі зізнаються, що вести здоровий спосіб життя не так вже й просто у світі великих спокус. Тому що навкруги є приклади шкідливих звичок, ну, наприклад, там наші ровесники, вони цим вже заражені, і шкідливих звичок їм вже важко відговоритися. І тому от вони закликають своїх друзів, але потрібно втриматись. Ну, деколи горішки так. А я більшість беру з дому щось їсти таке. Картошка, там таке все. Овочі і фрукти – наші улюблені продукти. Ми здоров'я не губимо. ГМО й мівіну не любимо. Шкідливих звичок не маємо і вас до цього закликаємо. Заклик актуальний, бо за роки навчання в школі учні назбирують цілий букет булячок. В першу чергу це, звичайно, проблеми з очима, проблеми рухового апарату і завжди психомоторна поведінка у дітей. Дорослі цим серйозно схвильовані, тому для пропаганди здорового способу життя застосовують усі можливі методи. Крім всієї позакласної, позашкільної роботи, яку проводять педагоги, проводять позашкільні заклади, є ще у шкільному предметі введені такі, як основи здоров'я, які вивчаються з 1 по 11 клас. Хто краще агітує за здоровий спосіб життя, має визначити журі. З-поміж 14 команд оберуть найпереконливішу. Вона представлятиме область на всеукраїнському етапі конкурсу. Про переможців можна дізнатися з повної телеверсії конкурсу, яка вже незабаром на нашому каналі. Юрій Курочка, Вячеслав Добровольський, Подільська панорама.